Точної кількості номерних знаків, які втрачені під час негоди, не встановлено. На обід в управлінні патрульної поліції вже було більше 70 номерних знаків, навіть, можна сказати, близько сотні. Патрульні їх постійно довозять. Люди, які знаходять, передають екіпажам ці номерні знаки, і вони знаходяться у нас на управлінні патрульної поліції на Юності 23. Вже близько 30 людей забрали свої номерні знаки, але є такі, котрі приходять, просто повідомляють, що вони втратили такий-то номерний знак і залишають свої контактні дані для того, щоб в разі, якщо знайдуть, щоб їм повернути. Таких людей вже близько 20 було від ранку, і кілька з них вже навіть отримали свої номерні знаки.